Ой, як люблю я рідний край, і в щастя мить, і у негоду. Дунай, Дунай мій, Дунай, ти у піснях мого народу. Наспів нанизує слова Мазепа про далеку Україну. І пісня ця крізь велич лини, як завжди юна і нова, і знову минула жива. Відкинь цей камінь!
Підкинь, встань! Заприсягаюсь перед вами, перед народом своїм, що наш край ні під царем, ні під королем, ні під жодним ворогом нашим не загине, а залишаться вільними і незалежними, однині і до віку. Амінь! Шановні козаки, славне товариство, гадаєте ви думаєш до царя? Ні, це наш споконвічний ворог, який хоче занепастити наші вольності, а вас перетворити в московських солдат. Бажаєте собі такого? Ні! Тому я, український гетьман Іван Мазепа, рішив збудувати свою вільну від деспотії державу. Я передасть на бік шведського короля, який зобов'язав шанувати наші вольності та нашу державну самостійність. Звідні ви на те? Звідні! Звідні! Оце забалака наш гетьман правдиво! Куди поведеш нас? Туди й підемо! Слава! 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 Спокій! Гіра! Гіра!
кликати. І живе, і добро, і зло, і не буде ні пожежі, ні крові, лише великий, білий, мий спокій. О, який там плач, який там терновий вінець, коли ж йому кінець? Ковалівка, Батурин, Бахмут, сонце і сніг, стужа і плач. Сиплеться полум'я, від нього запалюється вибиля збіжжя. По селах стріхи, скрізь червоні віхи. Горять ліси, жаль Божої краси, жаль України. Усе для царської потіхи. Хто ви, люди? Звідкіля? З півночі? Невже ж там живе така людська порода? Від рода й до рода, позбірення народу. Яка й кому з того вигода? По що ви тут? Антихрист вас жене? Петро Перший? Він? Звідки ти взявся? В кого ти вдався? Чому не відповідаєш? Чого затис куста? Степ ледве мріє, терса половіє. Тихо заснув. Хтось іде. Козаче! Козаче! Де твоя рушниця? Де шабляна маска? Де твій спис? Розбита рушниця. Уста порошниця. Спис у спині стирчить. Мотря йде степами і плаче словами без сліз. Тепер уже все. Російська армія розгромила шведів під Полтавою. А українець б'є українця. Що ж тут коїться? Що з Україною буде? Коли перестануть її ділити? Живе тіло на шматки розривати? Що лишилося з твоїх блискучих планів? Гетьмане українські? Попалені московським ворогом села, поруйновані городи, помордовані тисячі твого народу. Де праця твого життя? Де твої культурні здобутки? Де зброя? І якими ти гадав збудувати золотокований престіл у Києві-Граді? Усе це розвіялось як дим. Твоя мрія там, на молдавських полях, у грязюці, у крові й болоті, у стогонах і стражданнях. Оце й залишилось із твоїх блискучих планів, гетьмане Мазепи. Ні, залишаться спомини спроби, спомини спроби за самостійне життя. І залишаться в пам'яті ті, нечисленні духом українці, які не жахнулися московської сили і пішли проти Петра, тому що завелика наша земля, завеликий наш народ, щоб його можна було винищити і перетворити на інший лад. І плаче словами без сліз. Дарма, минулого не завертати, тим, що було, не стати, лящать над спинами пруди. Перехрести мене, братче, перехрести, та не жменею і не кишенею, а шаблі, візьми шаблі в кулак. Хай буде ніч горобина, хай буде завірюха, хай буде бій перебій. Кріпко стій і не влій, бо це бій сумлінь. Амінь.